Прибув джипяра, вернее пікап з Запоріжжя на Вінниччину на ремонт. СТО Аргон. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні хочу вам розказати, що в одному царстві, государстві під назвою ТЦК сталася надзвичайна подія. Призовник в приміщенні ТЦК, а не на території ТЦК, це важливо, наніс тяжкі тілесні ушкодження предметом, схожим на ніж, працівнику ТЦК. Ця подія ретельно скривається від спільноти. Не тому, що там якийсь цей, хто наніс пошкодження працівнику ТЦК, якийсь замазаний чи ще щось, щоб його прикрити, цей злочин. А тому, що керівникам районного ТЦК та ТЦК прийдеться розказувати, а яким це чином призовник зміг занести в приміщення ТЦК ножа. І при цьому був в стані сильного алкогольного сп'яніння. Думаю, що начальнику РТЦК та начальнику ТЦК пора на виход. Пора. Якщо служби певні зацікавляться цією подією, надам вам назву цього ТЦК.